Репетиція випускного балу у красноармійських 11-класників триває не одну годину. Суворо за сценарієм відточуються будь-які рухи та всі виходи на сцени виступаючих. Практично єдиним глядачем зараз є Тетяна Михайлівна Оніпко. Всю торжественну часть мы берем на себя. И отличительной чертой прошлого года является то, что мы сегодня мы приглашаем во Дворец культуры и общеобразовательную школу номер 35 Родинскую. Там 21 ученик, и они тоже сюда приедут на выпускной. Випускниця Димитровської загальноосвітньої школи номер 1 Євгенія Шльокова показує ту сукню, у якій вона цієї суботи отримає атестат, де буде стояти всього лише одна дев'ятка. Майбутній лікар-терапевт стала кращою ученицею року. Її креативне мислення про долю Димитрова через 100 років заслужила найвищу оцінку. Я практично убрала всі шахти, так як через 100 років будет, ну, уголь будет уже не в обиходе, дешевый источник энергии заменит атомный синтез. Сьогодні Євгенія йде на консультацію перед останнім екзаменом, а потім буде репетирувати урочисту частину випускного балу. Для того, щоб 11-класники стали справжніми героями дня, дорослим треба організувати свято дуже точно. Мы уже обратились в милицию, со стороны милиции будет помощь нам, мы писали письма, сказали, что будут организовывать все на высшем уровне. Всю методическую помощь, за которую мы обращались в ГРАНУ, нам уже надано. Все организационные вопросы уже решены. Усі 41 димитровські 11-класники – учні першої школи. Це найстаріший навчальний заклад у Димитрові. Школі 76 років. Її перші випускники отримали атестати 21 червня 1941 року. Усі 60 чоловік пішли на фронт і загинули. У дворі школи висаджені 60 беріз на честь тих 17-річних героїв. Теперішні випускники мають ставати героями в мирні часи. Єдиний димитровський медаліст Данило Кубай, багаторазовий призер Всеукраїнських олімпіад з історії – своє життя на найближчі роки вже спланував. Мені цікавить історія Західної Європи. Більше всього це історія Франції. В 19 веке – це епоха Наполеона. Мені хотілося б займатися научною діяльністю, поступити в аспірантуру, потім залишитися на кафедрі, займатися наукою все-таки. У Красноармійську буде 20 медалістів. Вручення медалі пройде урочисто на сцені Палацу культури публічного акціонерного товариства «Шахтоуправління Покровське». Після випускних на 11-класників чекає зовнішнє незалежне оцінювання. Пройде воно в той самий час, що й випускників 9-х класів. Щоправда, в Димитрові, наприклад, відзначають, що бажаючих продовжити навчання у 10-му класі не дуже багато. Наші 9-класники стараються, в общем-то, дальнейше продолжать учебу или в училище, или в техникум. Если говорить о профильной школе, общеобразовательной школе на сегодняшний день не совсем готовы к решению вот таких сложных вопросов. А от у Красноармійську очікують, що 65% випускників 9-х класів продовжать навчання у школі. Для 9-класників ЗНО закінчиться 20 червня, після чого їм вручать свідоцтво про закінчення школи 1-2 ступенів. А учні 11-х класів остаточно попрощаються зі школи лише 26 червня у день останнього незалежного оцінювання.